одна сторона тепла з верблюжої вовни, а інша сторона прохолодна. Це стьобаний льон для більшої міцності матрацу. Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Camel. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину. Я приймаю вітамін D3 доктора Тайса. Вітамін D3 допомагає сформувати міцний імунітет. Ми сповнені енергії. І сили. Вітамін D3 – новинка від доктора Тайса. Вітамін D3 з вітаміном К у формі спрею. Легко та зручно. Купуйте зі знижкою 10% таблетки та спрей вітамін D3 доктора Тайса в аптеках «Аптека НЦ», «Аптека Копійка» та «Аптека Шар». Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Dolgit суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Dolgit суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Dolgit суглоби полегшує рухові функції. З Dolgit суглоби рухайся вільно. Пірніть у світ тварин разом з Мега. Унікальні у своєму роді. Речі не для кожного. Чи відповідають вони своєму ціннику? Скоро у світі речей тільки на Мега. Біль у суглобах і хребті, остеохондроз, подагра, радикуліт, артрит, артроз. При всіх цих недугах вам допоможе засіб для зовнішнього застосування Декраси. Консультації за телефоном 0800 215 349. Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ. Стабільно. Чітко. Прозоро. Своєчасно. Як годинник. Як робить це Adar Group. Я приймаю вітамін D3 доктора Тайса. Вітамін D3 допомагає сформувати міцний імунітет. Ми сповнені енергії. І сили. Вітамін D3 – новинка від доктора Тайса. Вітамін D3 з вітаміном К у формі спрею. Легко та зручно. Купуйте зі знижкою 10% таблетки та спрей вітамін D3 доктора Тайса в аптеках «Аптека НЦ», «Аптека Копійка» та «Аптека Шар». Звичні справи стають нереальними. Тяжкі сумки не для моєї хворої спини. Від болю в спині спробуй крем Dolgit. Крем Dolgit знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. З кремом Dolgit що хочеш підніму. Dolgit – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині. Олександр Гладун, доктор економічних наук, член-кореспондент Національної академії наук України. Наступним кроком після захоплення території є демографічне захоплення території. Коли змінюється соціальний, етнічний, національний склад. Російські окупанти завезли на наші окуповані території понад 100 тисяч мігрантів. Як правило, що це за люди, яких завозять росіяни? Який це соціальний клас? Тут люди. Сьогодні о 19:00 на НТН. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Різні питання, різні аспекти оборони. Тривало майже 3 години. Питання військових, питання ветеранів, питання бригад, питання фортифікаційних укріплень, питання виробництва зброї. Окремо працюємо, щоб реалізувати всі наші домовленості з партнерами щодо нових виробництв зброї, спільних виробництв та спільної ремонтної бази. Завдання максимально посилити Україну, і кожен місяць має додавати сил нашій обороні. Я хочу зараз відзначити і наших захисників неба. Лише за одну минулу ніч вони знищили 30 шахедів, потужний результат, а загалом за цей тиждень знищено вже 104 шахеди зі 112 застосованих Росією. Більшість. І знищення кожного – це врятоване життя, врятована інфраструктура. Лідерами майже в усіх перемовинах звучить ця тема. Тема ППО. Буде більше систем, більше захисту неба. І ще одне. Різдво вже близько. І хоч в багатьох країнах політична активність знижується, ми продовжуємо працювати максимально енергійно з усіма партнерами, які...